Це урок захисту вітчизни. У конкурсі «Вчитель року» цей предмет з'явився вперше. 11-класники вчать азам військової справи. Уявімо, у нас є склад із боєприпасами. Де буде пост? Біля виходу і входу цих боєприпасів. Ага, біля виходу і входу боєприпасів. А це вже урок математики. Тут, як і на попередньому уроці, учні вперше зустрічаються із вчителем. Часу на знайомство немає, деталі з'ясовують у ході уроку. Клас одразу ділиться на команди. Кожна отримує завдання, з яким має впоратися якнайшвидше. Ми якось з ними відразу війшли в роботу, почали працювати, і навіть ні діти, ні я не звернули уваги, що в нас там присутні члени журі. Практичні заняття – це фінішна пряма для конкурсантів. Їх по 4 у кожній номінації. Половина учасників відсіялися ще на попередніх 2 теоретичних етапах. Враховується і вміння вчителем володіти інформаційно-комп'ютерними технологіями, враховується застосування вчителем різних методик, різних інновацій, тому що основна мета конкурсу – це виявити і поширити кращі методики, які ось практикуються у нас в області. Після уроків невеличка перерва, час, щоб журі підбило підсумки. У результаті в кожній четвірці 3 лауреатів і лише 1 переможець конкурсу. Хотів би сказати, що не очікував на таку перемогу, адже склад учасників був надзвичайно потужний. Також хотів би додати те, що цей конкурс є унікальною можливістю спробувати свої сили. Інші найвищі нагороди також у вчителів-предметників з Рівного. Серед вчителів англійської мови перемогла Катерина Солімчук. Серед математиків найкращим став Роман Бережнюк, а захист вітчизни найкраще в області викладає Сергій Гапанчак. Уже в березні на них чекають всеукраїнські змагання, які так само пройдуть у декілька етапів. Таким чином є можливість іншим вчитися. Ми проводимо такого роду і наставництво, тобто молоді, відбувається зміна поколінь, приходять молоді вчителі, їм потрібно десь черпати досвід. А це якраз і є джерело тої професійної фахової майстерності, яке вони можуть отримати. Упродовж року найкращі методики, які вчителі застосовували під час проведення уроків, будуть оформлені у збірки, на основі яких проведуть майстер-класи педагогічної майстерності по всій області. Крім того, переможці отримують грошові премії від голови обласної адміністрації у сумі майже 5 тисяч гривень кожний. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».